Закарпатська область є найстабільнішою серед мирних регіонів, повідомив Віктор Микита на зустрічі з підприємцями. В бізнесі головне не породжувати хаос, стверджує очільник краю. Хтось починає все продавати, інший починає все скупляти, і в результаті страждає проста людина, яка не розуміє цього всього. Я вважаю, що першу хвилю хаосу ми стримали. Не дивлячись на спокій в краю, закарпатських бізнесменів хвилює ряд питань. Віз товарів з Європи, транспорт, військовий облік працівників та інші проблеми. Підприємство попросили надати перелік техніки. По кожному крупному підприємству є перелік техніки. Да, ми з вами вичерпали ту кількість, яку ви можете поставити, яка нам потрібна. Решта, щоб ми на даний період часу, виходячи із нинішніх завдань, не чіпали і ви могли існувати. Військовий комісар дав роз'яснення щодо військового обліку. Ті підприємства, установи, організації, які не встигли забронювати свій особовий склад, своїх людей, новий алгоритм роботи. Тобто вони подають відповідні списки по своїм відомствам, міністерствам. Ці списки погоджуються через генеральний штаб. Генеральний штаб видає ті списки профільному міністерству. Міністерство приймає відповідне рішення і ті списки по прізвищам погоджують і спускають сюди. От таке от буквально недавно рішення є. І ті люди, відповідно, не підлягають проведенню заходів мобілізації. Обговорили питання переселенців та допомогу бізнесу в цьому питанні. Я дуже вдячний тим, хто долучився, наприклад, в Ужгороді, в інших містах, там, в кафе «Дельфін» і там інші, де безкоштовно їх годують, наших співвітчизників, які тут знаходяться. Це дуже важливо. Це сама правильна превентивна робота, круче, ніж Нацпол, тому що ви даєте людям харчування. В області ситуація повністю контрольована, запевнив підприємців очільник краю.